Вітаю, я Олена Сироїд, твоя вчителька основ здоров'я. Сьогодні ми з вами вивчатимемо непросту тему: протидія сексуальному насиллю, кримінальна відповідальність за злочини сексуального характеру, яку дуже важливо розуміти. У широкому значенні слова під сексуальним насиллям слід розуміти зґвалтування, сексуальне рабство, приниження, примусове оголення та інші дії сексуального характеру. Психологиня Еміліна Госкін звертає увагу на одну важливу прикмету насильства цього типу: сексуальне насильство часто не схоже на те, як ми собі уявляємо насильство. Дуже рідко тут застосовується пістолет або ніж. Здебільшого не проявляється агресія у звичному значенні цього слова. Це примус і позбавлення людини жертви вибору стосовно того, що з нею станеться. Жертви не борються, бо загроза надто несподівана. Від неї неможливо втекти, і їхні тіла обирають завмерти, бо це стресова реакція, яка максимізує шанси вижити. Що стосується дітей, то вік сексуальної згоди відповідно до українського законодавства настає в 16 років. До цього можна вважати як насилля будь-які дії сексуального характеру. Вони можуть здійснюватися з використанням примусу, сили, погрози. Насильство здійснюється зі свідомим використанням довіри авто. Ретету чи впливу на дитину, зокрема в сім'ї або особливо вразливі для дитини ситуації, зокрема через розумову чи фізичну неповноспроможність або залежне становище. Однією з найпоширеніших форм є сексуальні домагання. Сексуальними домаганнями є будь-яка форма небажаної, вербальної, невербальної або фізичної поведінки сексуального характеру, метою або наслідком якої є порушення гідності особи, зокрема шляхом створення залякувального, ворожого, принизливого та образливого середовища. Сюди належать пощіпування та небажані доторки до тіла, притуляння, посвистування, недоречні та образливі жарти сексистського характеру, демонстрація або надсилання матеріалів і зображень сексуального характеру, неоднозначні жести, оголення тощо. Дослідження, проведені університетами Холбек і Корнел, показали, що 84% жінок зазнають публічних переслідувань до того, яким виповнилося 17 років. І ця цифра зростає до 90 у Великій Британії. Сексуальне домагання – це травматичний досвід. Часто жертва домагань перебуває в шоці та страху і не може належно захистити себе. Сексуальні домагання є гендерною дискримінацією. А Стамбульська конвенція, яку Україна ратифікувала влітку 2022 року, зобов'язує держав-учасників установити на законодавчому рівні відповідальність за сексуальні домагання. Є так звана піраміда сексуального насильства, концептуальна модель, яка ілюструє різні форми сексуального насильства, показує різній рівень важкості. На вершині піраміди розташовано важчі форми насильства, як от зґвалтування і сексуальне рабство. На нижніх рівнях легше, як от домагання, жарти про зґвалтування та об'єктивація жертв. Важчі й легші злочини не дуже доречна градація сексуального насильства. Цей поділ засвідчує, що до важчих злочинів більше уваги на них є кримінальна відповідальність натомість. Несерйозні легкі види насильства можуть взагалі не вважатися насильством і виправдовуватися як жарти, флірт, увага й компліменти. Ця модель допомагає зрозуміти різницю між відкритою агресією та підступнішими прихованими формами сексуального насильства, а водночас побачити прямий зв'язок між ними. Саме ці найменш серйозні прояви ставлять базис насильства як культурної норми повсякденності, сприяють поширеності важкого сексуального насильства. Тому їх слід позначати. Як форми насильства і засудити. Толерування найменшого зла згодом перетворюється на толерування найжорстокіших злочинів. На жаль, випадків сексуального насилля дуже багато, і це все завдає психологічної та емоційної шкоди жертві. Насамперед, варто пам'ятати, що в насильні завжди винен кривдник. Стереотипне уявлення про взаємини між людьми може призвести навіть до віктімблеймінгу, тобто засудження жертви. Але таке ставлення не тільки поглиблює страждання людини, а й викликає в неї почуття сорому й провини. Як наслідок, люди рідше звертаються по допомогу, а крипник, що залишається безкарним, може й далі шкодити іншим. Декілька порад, як діяти, якщо ви постраждали від сексуальних домагань або є свідком. Дуже важливо насамперед дбати про власну безпеку, бо вона є пріоритетною. Якщо ви маєте можливість і це безпечно, озвучте кривнику чи кривниці, що така поведінка є неприйнятною. Повідомте батьків або інших дорослих, яким ви довіряєте. Якщо сексуальні домагання відбуваються в закладі освіти, можна звернутися за допомогою до вчителів, шкільного психолога, адміністрації навчального закладу. Відповідно до українського законодавства за вчинення будь-яких дій сексуального характеру щодо дитини настає кримінальна відповідальність, виокремлюють такі статті Кримінального кодексу України, що передбачають кримінальну відповідальність за вчинення дій сексуального характеру щодо дитини, зґвалтування, сексуальне насильство, примушування до вступу в статевий зв'язок, статеві зносини з особою, яка не досягла 16 річного віку. Розбещення неповнолітніх, ввезення виготовлення збут і розповсюдження порнографічних предметів, створення або утримання місць розпусти і звідництва, сутенерство або втягнення особи в заняття проституції. Проте не менш важливим є розвиток у суспільстві культури згоди. Культура згоди це соціальний і культурний контекст, у якому всі учасники взаємодії вільно, якісно, і згідно з власними бажаннями, виражають свою згоду на будь-які сексуальні чи інші інтимні взаємодії. Вона покликана змінити усвідомлення про взаємозв'язок, згоду і повагу в інтимних стосунках, сприяючи здоровим та безпечним сексуальним відносинам. У культурі згоди акцент робиться на взаємній повазі і врахуванні побажань кожної сторони. Нагадаю, що вік сексуальної згоди відповідно до українського законодавства настає в 16 років, до цього можна вважати як насилля будь-які дії сексуального характеру. Принципи культури згоди: ясна і активна згода має бути чітко і активно виражена словами або заздалегідь узгодженими сигналами, які вказують на готовність до сексуальних дій. Згода на кожному етапі. Згода не є сталим станом і може бути відкликана на будь-якому етапі сексуальної взаємодії. Завжди запитуйте, стежте за взаємним комфортом. Важливо розуміти власні межі та поважати межі партнера чи партнерки, говорити відверто про свої бажання і давати партнеру-партнерці можливість говорити про свої. Згоду не можна надавати особа, яка перебуває під впливом алкоголю, наркотиків чи інших токсичних речовин. Людина, яка не досягла віку згоди, не може дати згоду на секс дорослій особі. Принцип активної згоди охоплює всі вираження сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Якщо чітко і ясно висловленої згоди немає, її немає. Це особливо важливо підкреслити: ні означає ні, так означає так, відсутність так означає ні. Відсутність ні теж означає ні. Дотримання цих принципів зробить відносини між людьми більш безпечними та зменшить кількість проявів насилля. Отже, пані та панове, на сьогодні у мене все. Не забудьте завантажити конспект і виконати завдання. Бережіть себе та своє здоров'я. А ми з вами ще побачимося на наступних уроках основ здоров'я!